Бійці полку Азов зупинили бій за Саханку. Про це йдеться у повідомленні на сторінці полку Азов у Фейсбуці. Українці впродовж доби намагалися вибити ворога, застрягли з банальної причини – немає солярки. Бійці скаржаться, заправили за власні гроші, а вони закінчуються. Тим часом українські військові провели контрдиверсію біля Донецького аеропорту. Через це вони повністю контролюють Піски і закріпилися в районі Опитного та Тоненького. Українські війська після проведення успішних тактичних дій на Маріупольському напрямку зачистили від бойовиків 6 населених пунктів. Це Широкине, Павлопіль, Комінтернове, Бердянське, Лебединське та Піщевик. Крім цього, українська артилерія успішно завдала удару по блокпостах терористичних угрупувань, які перебували неподалік населеного пункту Саханка та Октябр. Протягом минулої доби знищено 87 бойовиків та 42 одиниці бойової техніки, в тому числі 12 танків, 14 реактивних систем залпового вогню та 16 бойових броньованих машин.